Привіт, друзі! Поки я тут в розсаднику, то хочу показати вам травочки, які в мене є на продаж, ну і похвалитись своїми кущиками. Так, почну з цього. Це просо Шенандо. Шикарнющий сорт. На осінь змінює кольор листочки. Отак от даються бордові кольори. Ну і одразу покажу розміри кущів. Це такі от вони всі йдуть на продаж. Так, далі в мене тут Мюленбергія Андонтед. Теж доволі великі кущі. Отут ще, там трошечки є. Ну, Мюленбергія, мене здається, вже вся на броні, тому буду дивитись, чи буде на продаж. Тут міскантус китайський, вже от тільки починає цвітіння, шикарний сорт, дуже класно він на цей, на живу загорожу. Підійду з іншої сторони, щоб було видно. Так, тут, поки я тут покажу, міскантус зебрина. Ось так він у мене теж, як би сказати, в живій загорожі з перовською. Це міскантус Little Miss. Середньорослий сорт. Теж тільки-тільки починає цвітіння. Гарний. Кущі, звісно, на продаж. Кущі ну, просто величезні. Здоровенні просто. Пінісетум Хамільн Голд. Цей сорт не дуже високорослий і має таке забарвлення, жовте забарвлення листочків. Осока Трежі Ісланд, здається. Треба подивитись сорт. Це, господі, забула. Ну, він не на продаж, то я не скажу. Потім згадаю. Кавиль Вєйніковий. Теж гарні кущики. Є трошки менші, є великі кущики на продаж. Тут Пінісету Маудрі. Ага, але він проданий весь. Це, знову ж таки, просто Шенандо. У мене його багато, я розсадила і собі там, я його обожнюю, цей сорт. Так, тут міскантус Purple Fall. Але що я хочу сказати, в мене є от три таких міскантуса середньорослих. Це Клейн Сільбер Спайн, Purple Fall та Little Miss. Вони мені настільки схожі, що я боюсь, я підозрюю, що це один і той сорт. Можливо, там ну, є якісь відмінності, хтось більше трошки червоніє восени, хтось менше, але ну, я не знаю. Вони мені дуже схожі. Це просо Dallas Blue. Класне таке. Блакитне-блакитне листя, прям класнючий. Тут полівічка видна. От тільки-тільки починає цвітіння, тому що вона тут, виходить, закрита з усіх сторін. Якось ну, не дуже вдало я посадила її. Знову ж таки, Хамільн Голд. Теж він вже весь заброньований, тому на продаж немає. Це лісохвост Аурея Варігата. Отакий він має вигляд. Скажу так, щоб не думали, що він пропав кому там, в кого є замовлення. Ні. Це така його особливість. Його як садити десь в клумбі, треба десь садити так, щоб його потім він з кінця літа набагато швидше, швидше за всіх, він починає отак от засинати, чи що, як це сказати. Тобто він один з самих перших прокидається і один з перших отак от засинає. Господі, як же ж тебе звати, а? Прейрі Блю, сорт знаю.
блін, ну ладно. Згадаю, скажу. Класний. Класний, класний. У мене їх три куща, але я жадіна, я його поки не продаю. Мені треба розмножити. Так, ось міскантус китайський. На продаж багато в мене є. Тут пінісетум маудрі. І є редхед. Такі класні темні кити. Дивіться, яка краса. Ой, прям обожнюю. Міскантус апачі. Весь заброньований. Зараз вже на продаж його немає. Це пінісетум кастіан. Подивіться, як він гарно в цьому році змінив колір. Це просто щось неймовірне. У мене є світлини, я поставлю їх сюди, покажу, який він був, як він відкривався тільки. Це такий прям красунчик світленький такий. А зараз, подивіться, це щось дивовижний. Я не знаю, можливо, я раніше не помічала, що він так змінює колір. Це, звісно, прикол. Мені дуже подобається. Дивіться ще, які хвостики на ньому. Наприкінці. Дивіться, я не знаю, я такого не бачила раніше. Але, знаєте, все і не побачиш, хоч воно і росте тут постійно на очах, але все бігом-бігом, то не все можна помітити. Так, що в мене тут далі? Це міскантус космополітен. Теж весь заброньований. Знову ж таки, просо Шенандо. Шенандо в мене багато, тому можете ще замовляти. Що в мене є? Так. Ось це в мене міскантус Purple Fall. Ну, він трошки, звісно, відрізняється від інших сортів. Він швидше починає червоніти і він трошки нижчий. Самі квітоноси, вони нижчі. Ось такий. Так, це... Там вже далі у мене город починається, але тут у мене ще є вейнік Карл Форст. Ну і все поки що. У мене, звісно, на продаж восени. Я думаю, що в мене лишилось тільки трошечки ковиль вейніковий. Міскантус китайський. Це те, що я саме більше насадила. І просто Шенандо і Даллас Блюд. Ага, до речі, вони ще ж в мене і в іншому місці є розсаджені. Зараз покажу. Так, ось це теж в мене Клейн Сільбер Спайн Міскантус. Ось такий. Починає цвітіння. Тут розсаджені в мене вейники Авірдам і Аваланш. Теж, здається, вже всі заброньовані. Кущики в мене тут невеликі. Ну, але і ціна на них невелика. В порівнянні з тими, де великі кущі інших сортів трав. Так, далі. Тут росте ось так от. Між дернами просо Даллас Блю. Теж подивіться, яка краса. Листечко блакитно-сріблясте. Росте колоною. Кущики величезні. Можна ще можна замовляти. Ще трошечки його в мене є. От. Ну і далі пройдемося, покажу свої травочки, як вони ростуть у мене в клумбах. Асока. Буханана бронз. Теж вже немає на продаж. Розкупили, буду ділити. Навесні буде багато, звісно, трав, як завжди. Навесні самі основні продажі.
я їх ділю. Зараз продаю кущі, вже не поділки, а кущі, які ділила навесні. Так, тут в мене оце крайня клумбочка і ростуть отак напівколом в ялівці Moonlight. І між ними ростуть Міскантус Космополітен. Класний, класний такий. Прям чудовий. Ага, в мене ще на продаж буде імперата. Імперата, вона в мене в іншому просто місці росте. То я забуваю постійно її пропонувати. Ось така в мене клумба, а це вона в мене буде тільки трав'яна. Тут я буду пересаджувати звідси гортензії, троянду, все, що мені заважає, і лишаю тільки-тільки трави. Ну, трави і ялівці по колу. Ну, і черешенька декоративна на штамбі теж тут буде. Так. Пінісетом квітця Red Head. Величезний. Просто величезний. Починає тільки-тільки от вилазячи, їх навіть не видно. Починає цвітіння. Так виглядає просо. Dallas Bloom. Я хочу тут собі посадити травочки і їх не ділити. Ну, кленики звідси теж я прибираю, тобто на них не звертайте увагу. Хочу, щоб в мене тут були такі великі, дорослі кущі, щоб можна було показати приклад дорослих рослин, ну і самі любуватись. Міскантус Gold Bar імпірата, Red Baron, Хасманіум. Хасманіум теж в мене є на продаж. От дорослий. Дивіться, який гарний. Це в мене Вінісетум Хамільн Голд. Там в мене десь манюсінький Вінісетум Літл Бані. Здається, так сорт називається. Так, його тут і не видно, бачите? Тому мені, я ще кажу, багато що треба пересаджувати, наводити тут порядок. Це в мене тут, ці, що я показувала, тополя Purple Tower. Три саджанці і всі три заброньовані вже. Ох! Ой! Так, оце теж якийсь війник, здається. Ой, в мене ж тут собачата тепер живуть, то вони мені всі надписи, все, що можна було, брілянтовий якийсь, все вони мені попереплутали, вони ці колишки висмикують, гризуть, де в мене надписи, то я, звісно, в шоці, а особливо в гігерах і в хостах, я там вже взагалі не знаю, де хто, де який сорт. Так, ну що... Пройдемося трошки далі, покажу те, що в мене є. Війник Авердам. Ось такий красень, клумбочки в мене росте. Ой, вибачаюсь. Це теж війник. Багато, багато мені ще. Боже, скільки в мене роботи, а я хворію. Пінісетом Маудрі. Такий темніше в нього цвітіння, ніж в Red Head. Так, і що тут далі? Тут в мене трошки ще травочок. Зебрина, Міскантус, Зебрина, Клейн, Сильбер Спайн. Ні, все-таки я бачу відмінність. А Літл Міс більш такий з помаранчевими листочками стає. І цвітіння більш біле. Є відмінність. Ой, ой, ой.
вейниковый или вейниковый. Вейник Аваланж. Ну і міскантус Космополітен. Хочу сказати, друзі, що трави, не дивіться, що в мене тут воно так натикано. Дуже зручно. Хочу сказати, що коли от є якесь вільне місце, да, от посадили ви якесь маленьке, маленьку якусь рослину. Ну, там, чи гортензії, от в мене манюсінькі вони ще зовсім. Чи там хвойні рослинки, які повільно ростуть. А ну, поки вони виростуть, і біля них нічого і не посадиш, таке от там, я маю на увазі кущові рослини, чи ще там хвойні, і місце вільне, то в цьому випадку дуже виручають трави. Посадила, і на один сезон все швидко, швиденько закрила в пусте місце. Потім, коли треба, викопала, поділила, посадила, пересадила. Тобто, класно. Василісники в мене, дивіться, це в цьому році я їх купувала. Класні такі, треба підв'язати. Молоденькі, ще молоденькі. Так, ну і що, знову ж таки, Космополітен. А де в мене? Ага, там. Зараз. Це Клейн Сільвер Спайн. Тут я не пам'ятаю. Міскантус якийсь у мене з новинок. Не пам'ятаю, як сорт. Можливо, це від нього паличка. Меморі. Меморі. Звісно. Звісно, красунчик. Він ще в мене молодий. Алий, класнючий. Боже, цвітіння, звісно. Крутезне просто. Так, ну і далі. Що в мене тут ще є? Екскурсія, так сказати, сьогодні трошки по травам. Так, тут в мене розсаджені імператор Едбарон. Це я собі тут трошки посадила. Еріантус, подивіться, боже. Він метрів 5, я так думаю, завишки. Але він ще й не цвів. Можете собі уявити? Просто крутезний злак. Шикарнющий. Ой. Так, і йдемо далі. Тут в мене є імператор. Обожнюю її. Клас. Тут полівічка видно. От з краю. От там теж в мене вейники. Аваланж і Авердам. Тут в мене така клумба була, я тут вже пересаджувала. І кавиль, хвіст поні, здається, я купувала. А він виявився однорічний. Я й не думала, що він однорічний. Тобто він мені повністю пропав, а це з насіння. Бачите, навіть в щебні проросло. Тому я його і не виставляю на продаж. А це, знову ж таки, моє улюблене просо Шенандо. Ось він цвіте. Цей поні. Хвостик. Це кавиль вейниковий. Осока. Ні, не Трежі Ісланд. Трежі Ісланд, це вона мініатюрна, вона в мене в горщичках. А це я забула. Бамбук. Бамбук вічно зелений. Міскантус Морнінг Лайт. Немає на продаж. Я чомусь його поділила і лише одна поділка прижилась з нього. То маю тільки два кущика. Оцей і той, що... Ну, той, що... Ой, боже. Поділила. У! Дивіться, який величезний. А! Матірка, боже. Отак от влізти, звісно. Якби він побіг по мені,
Я б не знаю, що зі мною було. Малінія варігата. Теж в мене є два кущика, поки не продаю. Бамбук. Карликовий бамбук. Це Плеобластус шиноцубой. Дивіться, яка гарненька малявочка. Чудовий, чудовий, чудовий просто. Так, далі що в мене? Друга частина відео. Знімала, знімала. Натиснула щось. А воно не знімалось. Боже, а мене хто буде знімати? Красавчик. Красавчик. Так, тут які в мене травочки. Зараз швиденько покажу. Тут Плеобластус цубой теж в мене є. Це ожина, ой, ожика, ожика лісова Solar Flare. Далі. Ось тут вона в мене ще. Вже так поміняла кольор. Вона влітку яскраво-яскраво жовта. Афіапагон Black Dragon. Один посадила на сонці. Він згорів. Тому краще не ризикувати і садити на півтінь. Він це таки любить. Міскантус Cold Bar. Шикарнюшечка. Ось тут проса. Не хочу туди йти. Дуже гарне проса. Це Hot, Hot Rod. Hot Rod. Отак. Таке одне з самих яскравих. Немає його на продаж. Поки ще не розмножила. Тут знову ж таки в мене в рядочок. Дві клумби відділяють Міскантус Gold Bar. Юки мої ростуть. Так. Зараз пройдемось далі. Всі, звісно, я не покажу трави, тому що вони в мене ростуть скрізь у всіх клумбах. У мене немає жодної клумби, де не росли би травушки мої. Так, кавиль. Це я вже показувала. Вівсяниця сиза. І вівсяниця жовта. Аурея, не знаю, не пам'ятаю, як сорт називається. Зараз вона не дуже схожа на жовту, але вона з весни до літа, вона така прям яскрава. Сонечко таке жовтеньке. Ось так хасманіум виглядає. Рівер міст. Тут в мене ще є Плеобластус. Я його люблю, тому в мене теж його багато росте. Ну, тут в цій клумбі в мене теж в мене і міскантуси, і пінісетуми, і просо. Просо двох сортів. Вейнік. Так, це овердам. Вейнік. Там далі в мене аваланш. Ну, трошки прогуляємося. Хожу і згадую, де в мене ще є трави посаджені. А вони в мене є скрізь. Просто скрізь. Батарея вже сідає, треба закруглятись. Міскантус, знову ж таки, Gold Bar. Шикарний. Трави взагалі вони такі, їх і для бордюрів можна використовувати, і жива загорожа. Тобто це і середньоросла жива загорожа може бути, і з високорослих міскантусів така досить велика загорожа, і солітерами. І вони дуже гарно поєднуються, всі травочки, вони поєднуються з абсолютно любими рослинами. Абсолютно. Вони підкреслюють красу інших рослин, також як інші рослини підкреслюють їх красу. Так, це арундо варігата.
просто обморок в мене від нього. Ах, наскільки він гарний. Ай-яй-яй-яй, просто щось неймовірне. Ну і що? Буду закруглятися. Клейнсильберспайн. Це яке цвітіння. Ох, воно таке, яке воно ніжне все. Як вітерець, так воно все гарно грає. Знову ж таки, від пори року вони змінюються. Вони змінюються від, господі, на протязі всього дня. Тобто, при різному освітленні вони по-різному виглядають. Як сонечко сідає, як сонечко встає. Ну, вони завжди гарні. Знаєте, я от колись думала, якби мене спитали, від якої рослини, я б не відмовилась ніколи. От, наприклад, якби мені треба було б вибрати, яку рослину я лишила б одну і все. Вид рослин, я маю на увазі. Я вам точно скажу, що я ніколи не відмовилась би від трав. Завдяки тільки травам можна робити такі чудові композиції. Так гарно їх поєднувати, постійно змінювати вигляд однієї чи чиєї клумби. Вони гарно закривають такі неприглядні місця, да? Тобто з користю теж їх можна посадити. Також вони, ще раз повторю, що вони закривають пусті місця. І от як, наприклад, тут. Отут можна було би ще щось підсадити, але я вже цю клумбу перепланувала, тому буду звідси викопувати багато всього. Тобто, де є місце, яке треба терміново там закрити, да, щоб не було пустої плями, так сказати, то, будь ласка, травичку посадили, і все. І все дуже швидко закрилось, і все дуже гарно. Тобто так, для мене трави – це фаворит. Фаворит серед усіх рослин. Я скажу, я люблю всі, і люблю і троянди, люблю кущові, хвойні рослини, сукуленти люблю, багаторічненькі, там, квітучі або декоративні листяні. Я люблю всі рослини, але трави я обожнюю. Обожнюю. У мене їх дуже багато сортів. І мені все мало і мало. Я хочу ще. Знайшла ще одне, показувала. Хаканіхлоя ауреола. Має таке строкате листячко. Ще в мене є сорта Ніколас з зеленим листям. Та ауреа. Це чисто жовте листя. Ось так. Ось так, ось так. Малінія тут. Тут в мене був бордюрчик з малінії. Ось так. По краю. Ну, я тут пересаджувала, ділила навесні, то тому що ще вигляду немає. Ну, і тут я теж, звісно, буду... О, гібіску зацвітає. Буду все пересаджувати. Ось так. Все, друзі. Пішла я пити ліки, лікуватись. І ви будьте теж здорові. І всім гарного вечора. Пока.